Вітаю вас. Калиновий рай. Українська Швейцарія. Як тільки не називають Поліську перлину, санаторій «Червона калина», що у селі Жобрин Рівненського району. Лише за минулий рік тут оздоровилось понад 5 тисяч людей з 16 країн світу та з кожного куточка України. Щороку санаторій для держави приносить десятки мільйонів прибутку. Втім, нині колектив стурбований і б'є на сполох. Їх змушують змінювати форму господарювання. Тож докладніше про це дивіться далі у програмі «Перехрестя правди». У нас є причини, об'єктивні, обґрунтовані причини, які дозволяють нам сказати, що форма господарювання, яка зараз у нас є, тобто орендне підприємство, вона є ефективна, вона є державницька, вона така, яка потрібна нашій Україні нині, тому що вона корисна для народу України, в першу чергу для здоров'я людей. Насправді чутки щодо приватизації «Червоної калини», вони справедливі, тому що відповідно до заяви, поданої керівництвом санаторію «Червона калина» ще в 2010 році, відповідно до постанови Кабінету міністрів, цей об'єкт був включений до приватизації на клопотання трудового колективу. Ну, але історія була досить довготривалою і такою неоднозначною. Вона затягнулася до... Вже ми маємо 16-й рік. І спроби провести передприватизаційну підготовку в 2014 і 2015 році, вони не призвели ні до чого, тому що в великій мірі були певні стримуючі моменти, але і був великий супротив керівництва «Червоної калини», власне кажучи, якщо не назвати його саботажем. Історія санаторію «Червона калина» почалася з 1993 року. Щоправда, головний корпус майбутньої оздоровниці, збудований колгоспом-мільйонером «Зоря» у 92-му році, був викуплений та відчужений державно-кооперативним об'єднанням «Рівне колгосп оздоровниця» за рахунок державних бюджетних коштів. Форма господарювання – орендне підприємство. Орендне підприємство – це підприємство, яке створене орендарем на основі оренди цілісного майнового комплексу існуючого державного або комунального підприємства чи майнового комплексу виробничого структурного підрозділу цього підприємства з метою здійснення підприємницької діяльності. Тож, відповідно із законом про оренду державного майна, розпоряджатися оздоровчим закладом мало б регіональне відділення Фонду державного майна України. Цей факт було доведено відповідним рішенням господарського суду Рівненської області у травні 2009 року. Суд задовольнив позов прокуратури області до орендного підприємства «Санаторій Червона калина» про визнання права власності за державою в особі регіонального відділення Фонду державного майна України на об'єкти нерухомості, загальна вартість яких складає понад 30 мільйонів гривень. Звернутися до суду з позовною заявою прокуратуру змусили ті обставини, що Рівненське обласне бюро технічної інвентаризації відмовило в реєстрації права державної власності на нерухоме майно санаторію «Червона калина» через відсутність правоустановчих документів, що його підтверджують. На той час саме рішенням суду було поставлено крапку у багаторічних конфліктах і судовій тяганині. Разом з тим було розмежовано майно цілісного майнового комплексу санаторію на державну частку і на майно, набуте організацією орендарів за час дії договору оренди, що був укладений у 1994 році, терміном на 5 років із подальшою пролонгацією. У нас дуже багато судових рішень з регіональним відділенням. У нас дуже багато рішень. Ми судовими рішеннями визнавали право власності на все наше майно, яке побудоване було до 2010 року. Справа в тому, що це дозволив тільки новий цивільний кодекс 2004 році. Він набрав чинності в січні 2004, а в червні вже ми мали рішення судів. Будівництво наше за рахунок наших коштів, то треба було б десятиріччя ходити з цими погодженнями. А в 93-му, 94-му, 5-му, 6-му нам треба було вижити, бо була капітальна криза економічна в державі. Ми мусили робити інфраструктуру, бо в Жобрині своєю фотографією я нікого сюди не запрошу. Нам треба було робити негайно матеріальну базу, негайно. Інакше
червона калина загинула, ми ж тільки народилися на світ, в 93-му році нас накрила зразу же оця величезна криза економічна в Україні. Орендне підприємство «Санаторій Червона Калина» в 2010 році востаннє продовжило дію договору ще на 5 років. Та вже у 2008 році, коли вартість орендної плати із 25 тисяч гривень різко зросла до 400 тисяч гривень, у трудовому колективі Руба постало питання про зміну форми господарювання. І ми змушені були в 2008 році загальними зборами трудового колективу прийняти рішення і виступити із пропозицією про те, щоб нас приватизувати. Нам просто не було виходу. Але, як сказав Уінстон Черчилль, що немає вічних друзів, вічних ворогів, є вічні інтереси тільки. За цей час, з 2008 року, ситуація значно змінилася. Щоправда, коли в травні 2015 року, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, число 271 про проведення прозорої та конкурентної приватизації в 2015-16 роках, стало відомо, що Червону Калину внесено до переліку об'єктів, що підлягають приватизації в групі В, на такі перспективи глянули зовсім під іншим кутом. Адже виникав ризик, що до керівництва оздоровчим закладом можуть прийти інші люди. Та й чи є потреба щось змінювати, коли стало відчутно, що санаторій з кожним роком стає більш самоокупним? Державне фінансування до 2008 року займало суттєву долю в нашому бюджеті санаторію. Зараз, після відміни державних закупівель, санаторій перейшов повністю на госпрозрахунок. Ну, якщо говорити про приватизацію, як юрист, я не можу сказати, що приватизація, і не можу заперечити, що це більш сучасна форма господарювання, але в даному випадку приватизуються державні підприємства, які є неефективні, які є збиткові, і з якими, ну, просто кажучи, державі з ними клопіт є, оскільки треба фінансувати ці підприємства, треба з керівником укладати контракт. Коли підприємство збиткове, треба доплачувати працівникам заробітну плату. У нас зовсім інша система господарювання. Ми на госпрозрахунку повністю. Головний бухгалтер санаторію розповідає, що з початку оренди санаторій отримав 170 мільйонів гривень доходу. З них чистий прибуток склав майже 10 мільйонів гривень. Відтак, з 1994 року від податків різних рівнів держава отримала 48,8 мільйонів гривень. Це являються податки і місцеві, і податки державного бюджету, тобто ПДВ, податок на прибуток, податок рентні платежі, податок на землю, орендна плата санаторії, орендна плата на землю. Це податки із заробітної плати, податки до пенсійного фонду. За рік скільки отримує від вас держава прибутку? За рік отримує держава, от, наприклад, візьмемо за 2015 рік. За 2015 рік санаторій Червона Калина сплатив різного роду податків – 6 мільйонів. Це досить велика сума, при тому, що ми отримали валового доходу 21 мільйон. Ми два санаторії в Україні, які не лягли під час кризи, це Червона Калина, яка тільки народилася, і санаторій Дніпро в Ялті. Всі інші стояли. Ми ні одного дня не простояли, тому що ми вибрали правильну лінію – спасти, а потім судом узаконили свої дії всі. Ми нічого не вкрали абсолютно, нічого не розграбили, а зробили те, що ви бачите зараз. Щороку у Червону Калину на оздоровлення та відпочинок приїздять тисячі людей. Бо тут допомагають покращити самопочуття тим, хто має проблеми із серцево-судинною, нервовою, дихальною системами, органами опорно-рухового апарату, шлунково-кишкового тракту. Якість надання послуг, кажуть у колективі, дозволила вижити в період економічної кризи. Тож, приїхавши раз, люди приїжджають знову і знову. Киянка Тетяна Петрів упродовж 4 останніх років перевагу віддає лише Червоній Калині. Каже, що з перших кроків відчула, що тут благодатний край, працюють професіонали та створені належні умови для оздоровлення та відпочинку.
Дуже гарні номери. На всі смаки. Хочеш один, хочеш вдвох, хочеш в люкс, куди угодно. Дуже добре. Ну, це все-таки дієтичний санаторій. І все-таки кормлять дуже багато. На півроку у нас заряд, де ми можемо своїм друзям розказати, як ми відпочили, як нам було гарно. І я в цьому році привезла свою подругу. Вона набагато старша мене, вона приїхала з племінницею своєю, але дуже задоволена. Пані Ірина з Тернополя в Червоній Калині вперше, хоча неодноразово була у багатьох оздоровчих закладах і має з чим порівняти. Все дуже подобається, дуже різноманітні процедури, персонал ввічливий. Ну, бувають санаторії, я не в першому санаторію за все життя, тому що вже прожила трошки. І, значить, дуже гарно ставляться персонал. І в кімнатах прибирають. Природа просто, ну, як сказати таким словом, ну просто причудова. Навіть це ще можна дописати до одної процедури. Оця, це, що ми дихаємо, все. Дуже гарно, всі ввічливі, всі усміхаються. Щось не знаєш, всі допоможуть, ведуть, підведуть, все дуже гарно. У міру моєї зайнятості мені крайні необхідний відпочинок. І оце найкраще місце під Рівно, де можна було би просто заспокоїтись від суєти дня. Тому ніякої зміни, ніяких перемін. Тут добрий хазяїн, тут добрі люди, тут добре господарство. Хай би воно було для всіх. Тож не дивно, що трудовий колектив санаторію, який створює ці умови для відпочинку, вважає, що змінювати форму господарювання недоцільно. Відтак заклад слід виключити з переліку об'єктів, що підлягають приватизації. Бо вдосконалення, так би мовити, вже зазнали і сусідні санаторії «Сосновий Бір», і «Степанська Горинь», а тепер вони пустують занедбаними. Ми починали працювати в санаторії, то для того, щоб показати санаторій, всередині, зовні треба було 30 хвилин. А зараз, щоб показати здравницю, те, що ми напрацювали, треба 6 годин, не менше. Отак. То для чого ламати цю форму господарювання? Пенсіонерка Галина Савенко каже, що 2 останні роки, окрім смерті, ні про що не думала. Коштів на оздоровлення завжди шкодувала. Та путівку в санаторій купила донька, яка працює за кордоном. І вже на другий день відпочинку відчула себе зовсім іншою. Забула про всі свої проблеми. У нас в Україні все розграблено, все прихватизовано. Но не дай Бог, якщо цю санаторію хай залишать для таких людей, як я. А ми, прості люди, хоч прийдемо в цей куточок чарівний і наберемося здоров'я, енергії. Адміністрація санаторію запевняє, що неодноразово зверталися і до Центрального апарату Фонду держмайна України, і до Кабінету міністрів з проханням, з розумінням поставитися до ситуації і таки виключити їх з переліку об'єктів, що підлягають приватизації. Юрист оздоровниці Надія Сергійчук вважає, що до так званої великої приватизації потрапили виключно через незнання вихідних матеріалів. Скоріше всього, ми відносимося до малої приватизації, і ще наш договір оренди 1994 року, він передбачав право викупу. У нас є підтвердження, правові підтвердження, це заключення і правовий висновок Острозької академії та територіального управління юстиції про те, що ми дійсно підлягаємо приватизації в групі Ж, це право викупу. І от саме цей період, який дасть відстрочку до тої приватизації, дасть нам час і можливість врегулювати ці питання, і, можливо, ми попадемо в групу Ж, це підприємства малої приватизації, підприємства, які приватизуються по іншому закону про малу приватизацію. Начальник регіонального відділення Фонду держмайна в області Володимир Іванов каже, що відповідно з наказом про затвердження переліків приватизації, санаторій «Червона Калина» включений на підготовку до приватизації на червень місяць цього року. Спеціальна комісія вже відібрала суб'єкт так званої оціночної діяльності для оцінки цілісного майнового комплексу. Відтак, власне, інвентаризація і оцінка мали відбутися 30 травня. В свою чергу адміністрація «Червоної Калини», розуміючи, що така оперативна приватизація може посприяти безповоротним змінам їхньої діяльності, забила на сполох. Нас підтримує обласна рада,
обласна адміністрація, районна рада, районна адміністрація. Нас підтримала комісія Фонду державного майна, яка перевіряла нас, центрального апарату, регіональне відділення підтримало. Нас слухали на спеціальна комісія з приватизації Верховної Ради України. І звернулися до Кабінету міністрів з пропозицією викреслити санаторій «Червона калина» з списку приватизації на 16-й рік. Через те, що не врегульовані, перше, деякі фінансові, тобто майнові і земельні питання. І в регіональному відділенні не заперечують, що поставилися з розумінням до ситуації в Червоній Калині. Хоча вважають, що для вирішення таких питань часу було достатньо. Наша пропозиція в висновках і рекомендаціях, які ми комісійно надали до центрального апарату Фонду державного майна, звучать наступним чином. Перенести приватизацію орендного підприємства санаторій «Червона калина» на більш пізніший період, внісши зміни в накази фонду, які на сьогоднішній день є по санаторії «Червона калина». У принципі, приватизація може відбутися і за тих умов, які на сьогоднішній день існують. Тому що багато спекуляцій навкруг самого процесу приватизації. Воно обростає слухами, цьому сприяють і заяви, і скарги, відповідно, від «Червоної калини». І, власне кажучи, є багато стурбованих людей з громадськості, народних депутатів. З однієї сторони, вижити в кризовий період санаторій зміг виключно завдяки активній розбудові інфраструктури, узаконювати яку доводилося лише через судові рішення. З іншої, нова база дозволяла за вилучені кошти отримувати в належному стані державне майно. Ми самі себе мусили забезпечувати і молочними, і м'ясопереробний цех в нас був. Потім він просто став нам, він відпала потреба м'ясопереробному цехові. Цех розливу Мінводи була застаріла державна лінія, яка розбивала пляшки і тільки збитки нам завдавала. Ми відчужили цех розливу мінеральної води і м'ясопереробний цех, склад. І за ці кошти ми перекрили дах на головному корпусі, який є державною власністю. Зверніть увагу на такий факт. Оце ми такі орендарі. Юрист каже, що на момент передачі головного корпусу в оренду вартість державного майна становила майже 95%. На сьогодні 28% – це частка майна, збудованого орендарем. Загальну вартість цього майна тут оцінюють в 50 мільйонів гривень. Ті об'єкти, які ми побудували, що декого там вони мучать ці об'єкти. Це об'єкти, які не мають величезної вартості. Це були склади, овочесховище, магазинчик, танцмайданчик з кінозалом, тенісний корт, колиба. Тобто це суто будівлі, які доповнювали дозвілля і лікувальну базу. По-моєму, там у нас побудований, я вже забула, у нас їх 17 цих об'єктів. Ніякі порівняння не йдуть. Все рівно державна частка, і ми визнаємо, що вона велика державна частка. Можливо, ми за цей час знайшли б інвестора, тому що група ЖЕ дозволяє не тільки нам саме викупити, а залучити інвестора. Оце головний інвестор із усіх, які тут плавають. Колектив. Колектив. Ми видали вже через податки в державний бюджет вартість всього цього санаторію. Вже один санаторій ми віддали державі своїми власними коштами. Не чіпайте нас, через 5 років ми дамо ще другий в бюджет санаторій, розумієте? От де інвестиції, оце самі цінні інвестиції, свої власні колектив робить, а не позичати, потім позику віддавати. За оцінкою регіонального відділення Фонду держмайна України, вартість майнового комплексу орендного підприємства санаторій «Червона калина» становила 70 мільйонів гривень. Кажуть, що звіт здали 21 грудня 2015 року. Однак на другий день, 22 грудня, центральний апарат звіт повернув, мовляв, змінилася методика оцінки. Члени трудового колективу орендного підприємства на сьогоднішній день не володіють, не розпоряджаються і не можуть вчиняти будь-які юридичні дії своєю часткою.
Тобто вона не виділена, і люди позбавлені права нею розпоряджатися, як майном, як корпоративним правом на сьогоднішній день. Тому що якщо би могли претендувати на членство або на участь в акціонерному товаристві на сьогодні, образно кажучи, із числа працівників біля 200 чоловік, і з числа пенсіонерів теж якась певна кількість є, то ми розуміємо, що йде природній процес, і частина людей відходять, скажімо, вже з цього життя. І вони втрачають це право. Вони напрацювали майно, але втрачають це право. На думку Володимира Іванова, чинне законодавство не забороняє колективу санаторію створити публічне акціонарне товариство, що дасть можливість приймати участь в управлінні і розпоряджатися результатами роботи, відтак забезпечувати підприємство управлінням. Позиція продовження договору оренди також має підводні рифи. Що дає оренда? На сьогоднішній день оренда... Орендної плати підприємство сплачує біля 1 мільйона гривень в рік. Оцінка, відповідно до законодавства, цілісного майнового комплексу, як того вимагає законодавство, не проводилось уже, ну не знаю, довший період. Якщо впорядковувати орендні відносини, то необхідно провести нову оцінку, а відповідно і вартість, якщо її порівнювати, от в минулому році ми проводили оцінку, вона буде такою, що призведе до збільшення орендної плати приблизно в 4 рази. От приблизно. Так. Я не можу сказати точно, тому що ми оцінку не проводимо, це проводять незалежні суб'єкти оціночної діяльності. А якщо орендна плата підвищиться в 4, можливо, в 3 рази, можливо, в 5 разів, передбачити важко, так? То чи зможе підприємство витримати таку нагрузку? Ну, держава говорить, що це занижена орендна плата. Справа в тому, що ми не зараз заговорили. В 2014 році, коли нас передали до центрального апарату фонду, до регіонального відділення, як до органу приватизації, ми паралельно, виконуючи всі накази про приватизацію, ми паралельно просимо допомоги в цих же самих наших державних установ і пояснюємо за групу «Ж». Пояснили про те, що необхідно виключити, а врешті-решт попросили виключити нас взагалі з цієї приватизації. Ми розберемося із своїми невирішеними питаннями, хоч вони говорять, було багато часу, правильно, було багато часу, не було досвіду, не було, законодавство було недосконале. Кажуть, що робили все для того, аби санаторій був привабливим для найвимогливіших пацієнтів. І з цим згодні усі, хто хоча б раз оздоровлювався у Червоній Калині. Людина, яка придбає цей санаторій, це тільки подивиться, він гарний. А тут треба працювати і працювати, щоб він був і приносив прибуток. Він зразу не принесе прибуток. Він зразу не принесе прибуток цей санаторій при зміні форми господарювання. Я 35 років присвятив оцьому питанню. То я йому скажу, що тут пахати треба день і ніч, причому не один день, а 30 днів на місяць. То тоді буде калина. Оце є правда. Та правда, яку не любить ніхто. Схватив, знищив і пішов. Треба працювати. Заступник голови облдержадміністрації Ігор Тимошенко запевняє, що добре розуміє, що мова йде про ефективне брендове підприємство Рівненщини. Тому за умови приватизації та продажу акцій державної частки новий інвестор знайдеться швидко. Однак обласна адміністрація стоїть на боці трудового колективу. Саме тому зверталися до Кабінету міністрів з проханням розглянути додатково ситуацію щодо можливості виключення з переліку об'єктів приватизації Червоної Калини. Разом з тим, ми говоримо про те, що питання приватизації – це тривалий процес. Це не відбудеться вже завтра. В будь-якому разі будуть ще відповідні рішення, відповідні підготовчі елементи, там, оцінка, майна і так далі. Тобто в будь-якому разі я не бачу, що слід зараз хвилюватися з певних там, з прийняття таких рішень, які є. Ми постійно будемо тримати питання на контролі. І головний акцент буде полягати в тому, що ми на боці трудового колективу. Тобто
перше, з чого ми виходимо, це для нас пріоритет – трудовий колектив, сплата податків, яка справді здійснюється в районі. Ми, ну, принаймні, якщо мова йде про приватизацію, то ми виходимо з цієї позиції, що інтереси колективу мають бути збережені. Без сумніву, те, як сьогодні виглядає санаторій «Червона калина» – результат злагодженої роботи трудового колективу та особистий внесок його керівника. Адже попри всі економічні негаразди, він наполегливою працею таки втілив свою мрію в реальність. Як не звести на нівець зроблене і зберегти для Рівненщини унікальний оздоровчий заклад – завдання обласної та центральної влади? А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.